На Дніпропетровщині енергетики ДТЕК допомагають зберегти популяцію білого лелеки. Птахам допомагають облаштувати гнізда та окільцьовують. В рамках міжнародного проєкту зі збереження білого лелеки фахівці ДТЕК Дніпровській електромережі діють спільно з орнітологами, розповідає мій колега, журналіст Михайло Олійник. Лелеки часто гніздяться по сусідству з людським житлом, обираючи для цього дахи будинків, димарі, дерева, які ростуть поблизу споруд, або опори лінії електропередач. У Царичанському районі впродовж декількох днів відбувається спільна праця енергетиків та орнітологів, а саме кільцювання дитинчат білого лелеки. Кільцювання – це метод дослідження диких птахів за допомогою прикріплення до кінцівок невеликої позначеної мітки. У минулому році в Дніпропетровській області було проведено більше 20 подібних експериментів. В цьому році планують окільцювати 60 пташенят. ДТЕК Дніпровській електромережі, як відповідальна компанія, тримає енергетичний фронт. Але попри війну ми продовжуємо дбати про лелек і продовжуємо розвивати енергетичні мережі з врахуванням принципів сталого розвитку. Лелеки живуть все активніше і все більше живуть на лініях електропередачі, та лелече гніздо, воно являє собою небезпеку на лінії електропередачі і для наших клієнтів, для їх енергопостачання та для самих лелек. Тому, щоб захистити лелек та підвищити на надійність електропостачання, ми встановлюємо спеціальні платформи для захисту лелек. Енергетики ДТЕК знеструмлюють мережі та підіймаються до гнізд, щоб орнітологи могли забрати пташенят. Після чого вчені фіксують розмір крил, дзьоба, беруть пробу пір'я та вагу птахів. Сама процедура кільцювання абсолютно безболісна для лелек і допомагає отримати важливі дані про їхні міграційні шляхи та ідентифікувати в інших країнах. Чому саме в цей період? Тому що фактично це єдиний період, коли ми можемо закільцювати велику кількість птахів. Дорослих ми не можемо відловити, це важко. А от з пташенятами простіше, ви бачили, ми піднімаємося, вже таких більш-менш дорослих пташенят кільцюємо. І от уже сьогодні, я думаю, що у нас буде до кінця дня близько 50 птахів закільцьованих. Наприклад, буквально декілька тижнів назад на Одещині ми працювали там по орнітологічному моніторингу і так само бачили молодих лелек, і два з них було з кільцями. Один лелека був з польським кільцем, ми вже ідентифікували, інший зі словацьким. Фактично, той, який був польський, це за цією ж самою програмою був закільцьований, за якою ми працюємо. За словами орнітологів, наприкінці серпня лелеки відлітають на зимівлю до теплих країн, пролітаючи шлях довжиною близько 10 тисяч кілометрів. У другій половині березня лелеки повертаються до Європи додому, щоб продовжити гніздування. Першим прибуває на місце самець. Відшукавши рідне гніздо, він приводить його до ладу після зими. В радянські часи у нас був і свій національний центр кільцювання, і він в Україні є, і він існує зараз, але, на жаль, його потужностей не вистачає. Все-таки, коли країна особливо в стані війни, то безумовно фінансування великого на наукові дослідження немає. Ну і тому для того, щоб не переривати цей процес, а цей процес краще все робити постійно, і чим більше, тим краще, то безумовно це кільцювання, воно грає значну роль. Таким чином, ці наукові програми, вони по суті є інтегральними, міжнародними, і враховуючи той факт, що Україна зараз іде повним шляхом, наскільки ми можемо в військових умовах, йдемо в Євросоюз, відповідно, і в тому числі і науковці повинні поєднуватись. І я так думаю, що на базі цих же досліджень будуть реалізовані ще наступні проекти. Безумовно, зараз це ще в стані обговорення, ми ще поки що не знаємо, що вийде, що не вийде, але тим не менше факт залишається фактом, що це ці дослідження необхідно проводити. Я 24 роки тому жила в місті. І от коли я переїхала в село,
я зрозуміла, що не лелеки, вужі, рослини, тварини, які мене оточують, не вони до мене приходять в двір, а я прийшла на їхню територію. І тому я завжди вважала за потрібне з ними рахуватися. Мене не лякають вужики, я люблю лелек. І от те, коли вони захотіли тут створити гніздечко, а не було в них умов, і незважаючи на те, що нас стращали тим, що змії тут будуть повзати, тому що вони годують своїх пташенят якоби неби, ми стояли за те, щоб гніздечко з'явилось. Життєвий цикл лелеку неволі може сягати 40 років, в природі – до 60 років. Завдяки співпраці з енергетиками вчені мають можливість відстежувати шляхи міграції птахів, вплив на популяцію зовнішніх факторів у різних країнах світу. Михайло Олійник, Віталій Шалдов. Новини Д1.